Центральні вулиці Дніпра, на яких відбувається реконструкція, отримають підземні смітники. У цьому журналістів 9 каналу запевнив заступник міського голови Михайло Лисенко. 35 контейнерів вже закупили в Португалії і встигли прикрасити логотипом міста. Смітники – місткі. 3 куби об'ємом, міцні та зручні. Кришка закривається сама, сміття не розлітається по вулиці, забирати його треба рідше. Місце буде виглядати набагато охайніше і санітарні норми не будуть порушені. Наразі це припущення та очікування. Навесні будемо мати змогу перевірити. В цьому році у нас їх буде около 35 поки. Тобто вся центральна частина міста, де ми робимо реконструкцію, Троїцька, да? На Троїцькій будуть вже одну частину ми поставили підземну, тобто посмотрели, як проходить зима, посмотрим, що з нею, розберемо. Тобто, ну, вона комплексно привозиться, вона готова, вона монтується, вона збирається. І везде, де у нас буде проходити реконструкція, везде будуть подобні стояти підземні контейнери. Тобто надземних там вже, там, де проходить реконструкція, їх вже не буде. А під землею ще там... Три куба. Три куба. Да. Сейчас я покажу. Вот такой большой контейнер, 3 куба объемом. Вверх, да. Понимаешь, выкинула мусор, туда все улетело на дно. Ой, ладно, я отпущу. Аккуратненько. Можно отпускать.